Христос посеред нас. В ефірі «Православний вісник», а отже ми знову говоритимемо про церковне життя. Залишайтеся з нами найближчі півгодини, і ми спільно довідаємося, чим жила Православна Церква минулого тижня. А також побуваємо на ювілеї знаного на всю Україну Корицького Регенського училища. Довідуємося, що відповіла на любовне зізнання вельможного залицяльника свята Параскева П'ятниця. Дізнаємося, що таке просфора і як їх виготовляють у наші дні. На власні очі побачимо, як створюється програма «Православний вісник».